Американські вчені створили штучну утробу матері, наповнену рідиною. Вона найбільше нагадує справжню і рятуватиме сильно недоношених малюків. Успішні тести вже провели на вівцях, втім до експериментальних спроб з людьми ще далеко. За статистикою, щороку лише у Сполучених Штатах гине 30 тисяч малюків, які занадто рано народилися. Зараз їх виходжують у контейнерах, наповнених повітрям зі штучною вентиляцією. Контейнери з рідиною можуть стати справжнім проривом.